нашої студії, до студії «Нового дня» сьогодні завітала член робочої групи по організації та набору інспекторів патрульної поліції міста Миколаєва Кристина Касюк. Вітаємо вас. Доброго дня. Хочу дізнатися, коли стартував і скільки ще буде відбуватися відбір до патрульної поліції? Відбір стартував 8 червня. Заявки ми приймаємо до 11 липня 2017 року. Що входить у заявку і ось хто може подати заявку до відбору до патрульної поліції? Подати може будь-яка людина, яка є громадянином України, віком від 20 до 35 років, яка має повну загальну або вищу освіту і володіє українською мовою вільно, а також в наявності має посвідчення водія категорії «Б». Хочу дізнатися, як проходить подання заявок і як правильно подати заявку? Подання заявок має чіткий етап. Кандидат заповнює онлайн-заявку. Після цього йому приходить запрошення для подачі документів до управління патрульної поліції міста Миколаєва за адресою Новозаводська 1Б до відділу кадрового забезпечення. Приносить необхідний пакет документів, який включає в себе заяву, паспорт, копію документів про освіту, копію військового квитка або посвідчення військовослужбовця, копія трудової книги, особову картку визначеного зразка, автобіографію, 3 фото 9×12 анфас, а також декларацію за попередній рік. Після цього проходить етап тестування. При вдалому проходженні етапу тестування кандидат проходить медобстеження, перевірку рівня фізичної підготовки і співбесіду з поліцейською комісією. Щодо проходження тестування, якого воно буде направлення і до чого готуватися учасникам? Буде 2 тести на знання логіки, а також законодавчої бази, яка включає в себе Конституцію України, Закон про національну поліцію. Кожен тест складається з 60 питань. Мінімальна кількість балів прохідної по кожному з тестів 25 балів. Угу. Хотілося б також дізнатися щодо проходження цього тестування, хто до нього дійде. Тому ми розуміємо, що абсолютно всі, хто подасть заявку, чи буде попередні критерії відбору заявок до переходу до тестування? Абсолютно всі бажаючі кандидати проходять тестування. Всі, хто приніс необхідний пакет документів, який вказаний у заяві. А як проходити тестування на базі, можливо, яких університетів чи яких приміщень? Тестування проходить у нас в управлінні патрульної поліції міста Миколаєва за адресою Новозаводська 1Б. Після того, як людина пройшла тестування, набрала з кожного тесту по 25 балів, це сумарно має бути мінімально 50 балів, вона переходить до фізичного відбору. Що туди буде входити? Ні, спочатку вона проходить медичне обстеження. Після того, як вдало пройде медичне обстеження, запрошується на фізичну підготовку. Фізична підготовка включає в себе біг на 100 метрів, 1 кілометр і фізичне віджимання від пола. А чи відрізняється саме фізичний відбір для дівчат і чоловіків? Тому що вони так, вже різні там, рівень? Невеликий розрив між нормативами. Але різниця все ж таки існує. Є, да. До вас, як до дівчини, питання, як дівчині стати учасником патрульної поліції і наскільки це було складно? Всі проходять на однакових критеріях, так звана гендерна рівність. Да, дійсно є якісь критерії послабшення, але всі на рівних умовах, абсолютно всі. Хотілося б ще дізнатися щодо конкурсного відбору. Скільки чоловік на одне місце вже зараз у вас за результатами анкетування? Скільки людей хочуть стати дійсно членом патрульної поліції? На одну вакантну посаду на даний час у нас 3 людини. Тобто досить активно миколаївці звертаються до того, щоб стати членом патрульної поліції? Так. Після того, як людина пройшла вже і фізичний відбір, дійсно, якісно, з відзнакою, все пройшла, вона стає членом вашої патрульної поліції? Після вдалої здачі всіх етапів проходить навчання 4 місяці. Угу. Після вдалого закінчення навчання вона стає вже членом нашої великої родини. А все скажіть про життя вашої великої родини. Ми знаємо про офіційне ваше життя, як це виглядає збоку. А ось, можливо, є якісь історії, можливо, є якісь події, які дійсно ви запам'ятали, і для вас вони гріють серце про вашу роботу у патрульній поліції. Ну, є дійсно робочі моменти, але і також існують у нас відпочинок. Нашої дружної родини ми збираємося, відпочиваємо, їздимо
на природу, на моря. Тож веселе життя у патрульної поліції. Хотілося би тепер ще раз нагадати нашим телеглядачам, до якого числа і як вони мають подавати заявки для того, щоб стати членом вашої веселої, активної і дійсно досить свідомої родини. До 11 липня ми очікуємо подачу заявок від бажаючих стати інспектором патрульної поліції міста Миколаєва. Ви можете подати заявку на сайті департаменту патрульної поліції і позначити це як набір в місті Миколаєві. Угу. Після цього приходить запрошення вже на подальші етапи проходження цієї комісії. І далі вже слідуємо за інструкціями. Так. Дякуємо вам, Христиночко, за те, що завітали сьогодні до нас. Запрошуємо наших миколаївців для того, щоб стати інспектором патрульної поліції, тому що дивимося на вас і розуміємо, що це таки того варте.